для кого не секрет, що мова – це важливий інструмент комунікації. Однак, наскільки правильно, цікаво та лаконічно ви вмієте висловлювати свої думки? Де цьому навчають? Чи достатньою мірою держава приділяє уваги мовній освіті населення? Радий представити вам сьогоднішнього гостя програми «Один на один» Ірину Якобчук, учителя-методиста Рівненської гімназії «Гармонія», лауреата всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Траплялись журнали, наприклад, Рівненської реальної гімназії 19 століття. Я бачу, що там окремо була така дисципліна – риторика, і вона вважається однією з наук ще з античної Греції. Що це за наука? Це наука ораторського мистецтва. От, розкажіть про цю науку і чому важливо, на вашу думку, її вивчати зараз. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вітаю тебе, Олексію. Ще Леонардо да Вінчі писав, що поганий той учень, який не перевершує свого вчителя. Пишаюся тим, що мої випускники переважно гарні учні, а ти, Олексію, серед них. Тому залюбки прийняла пропозицію взяти участь у програмі. Зазвичай учитель запитує учня. Сьогодні ж буде навпаки. Сподіваюся, наш експеримент буде цікавим не лише для нас з тобою, але і для глядачів. Щодо риторики. Десь приблизно у 2002 році мені до рук потрапила книга Галини Михайлівни Сагач «Риторика». Прочитавши її, я зацікавилася і почала вивчати. Вже у 2005 році, працюючи у Рівненській гімназії «Гармонія», викладала окремий предмет «Риторика». Було важко з програмами, з методичним забезпеченням, з посібниками, бо на той час уваги такої належної суспільства до риторики, на жаль, не було. Інтерес з'явився вже десь з 2007 року. І свідченням цього є програми, підручники, посібники. У закладах нового типу риторика викладалася як предмет, у багатьох навчальних закладах як факультатив, як додатковий навчальний предмет. Але, на жаль, це було недовго. Десь останні років 4 інтерес згас до риторики, хоча я вважаю, що даремно. Так, а що це за дисципліна? Цицерон писав, що є два мистецтва, які здатні поставити людину на найвищу сходинку слави. Це мистецтво полководця і мистецтво гарного оратора. І те, і друге в наш час особливо актуальні і потрібні. Але ми оберемо найменш войовниче мистецтва, а саме мистецтво красномовства. Наука давня, зародилася ще у Греції, потім розвивалася у Римі. І я б сказала, що риторика – це супутник демократії. Де демократичне суспільство, там і є риторика. Недаремно у радянські часи риторика не вивчалася, але якщо вивчалося ораторське мистецтво, то це зазвичай партійними працівниками і в тому напрямі, в якому було потрібно. Чому не вивчалося? Тому що навіщо суспільству, де живуть за певним шаблоном люди, які вміють переконувати словом, які вміють, по-перше, формулювати свою думку, які вміють її довести, які вміють презентувати себе і виявити за допомогою слова свою оригінальність. Ну, ви знаєте, от ви кажете риторика, от в мене чомусь, може, недоречно про це згадаю, але одразу образ Гітлера і оці його емоції, і купа людей, які уважно його слухають. Ну, це все ж, напевно, звідти. І так само, чомусь, от ви говорите за Радянський Союз, так само згадую, є окремі були відділи пропаганди, і окремо готували людей, агітаторів, які так само їздили по селах, і які так само збирали навколо себе багато людей, відповідно, звичайних, виступали і переконували, і доказували. Тобто, ну, до певної міри, все рівно якісь навики, якісь там певні якісь правила використовували, я так думаю, ці люди, особливо, ну, тобто не тільки у демократичних країнах, а у тоталітарних також. Звичайно, слово – це інструмент, але цим інструментом потрібно вправно користуватися. Не потрібно зазирати у далеке минуле. Ми є свідками інформаційної війни і пропаганди, і ми бачимо, як за допомогою слова можна переконати
людей. Це талант, чи цьому можливо навчитись? Як ви гадаєте? Скажіть, будь ласка, от запанувати увагою глядача, запанувати увагою, наприклад, декількох людей, або там мас, або там, ну, в великому такому значенні слова. От як ви думаєте, можна цьому навчитися? Чи це мусить бути якась присутня від народження певний талант? Ну, от як хист у художника малювати, як як у композитора там писати мелодії? Звичайно, це має бути частка таланту, але і наполеглива праця. І давні оратори є свідченням того. Були такі ритори, які мали дефекти мовлення, але завдяки постійним правам, завдяки своїй наполегливості досягали великих успіхів. Бо риторика, наука пов'язана з багатьма суміжними науками, і психологією, і акторською майстерністю, і літературою. І риторика вбирає в себе теж дуже багато таких підрозділів. Одні з них пов'язані із мисленням. Ось, і саме можна навчитися критично мислити, логічно мислити, ефективно мислити так, щоб це тобі потім приносило користь у житті. Риторика пов'язана, власне, із мовленням, і в першу чергу навіть із мовою, бо без знання мови, як би гарно той оратор не стояв перед аудиторією, якими доречними не були б його жести і міміка. Якщо він порушує норми мови, грубо порушує, неправильно наголошує слова, неправильно будує словосполучення і речення, то він не буде тоді переконливим. Звичайно, складником риторики є і техніка мовлення, вправи на дикцію, темп мовлення. Дітки дуже полюбляють скоромовки, довгомовки, інші вправи. Я використовувала різні такі інструментарії для цього. Але хочу ще так повернутися до попередніх запитань. Раніше риторика у гармонії вивчалася як окремий предмет. Зараз намагаюся елементи риторики впровадити просто в процес викладання української мови та літератури. І обрала собі за методичну тему формування риторичної компетентності у контексті мовно-літературної освіти. Компетентність і компетенція дуже актуальні поняття у сучасній освіті. Що, можливо, так глядачам було зрозуміло, і тобі, Олексію, згадаємо фільм «Сам удома», перший, де від головного героя відвернулися всі брати і сестри, і він запитує, чому? А сестра йому на це відповідає, бо про таких, як ти, французи кажуть «uncompetent», тобто некомпетентний, не пристосований до життя. Якщо говорити науковою мовою, то компетентність – це набута характеристика особистості, яка сприяє успішності інтеграції молодої людини у суспільне життя. Тобто освітній процес нині побудований так, щоб ми розвивали ось ті важливі компетентності для того, щоб у майбутньому учень, випускник школи набув компетенції. Ну гаразд, але якщо моя, от, наприклад, робота, уявимо собі, не пов'язана там більшою мірою там з комунікацією з людьми, там, якщо, наприклад, це не пов'язано з торгівлею, там, з журналістикою, там, певне, з бізнесом. Там. Мотивуючи учнів, я використовую прийом біржа праці. Елементарно, на аркушах паперу пишу назви професій. Професії обираю саме такі, які не особливо пов'язані зі словом. Наприклад, бухгалтер, так? Ну, військовослужбовець, адвокат, тут уже більше, так, зв'язок. Ну, хай буде прибиральниця. І учні по черзі витягують ось ці аркуші і намагаються самі знайти аргументи щодо тези, чому потрібна риторика цій людині, представнику цієї професії. І ти знаєш, я від дітей почула такі цікаві відповіді, такі цікаві аргументи, що, як виявилося, риторика потрібна будь-кому. Бо життя наше складається із промов. Із промов, коли дружина з чоловіком спілкується на кухні. Це промова. Спілкується. Так.
Це ділове мовлення. Це правильно. Тут ми вже говоримо, тут можуть бути різні стилі мовлення, так? Ось, але це промова. Коли людина, знаючи риторику, можна буде її вміло переконувати, звичайно, щоб вона звичайно, робила, і маніпулювати, щоб вона робила саме те, що тобі потрібно. Не обов'язково маніпулювати, так? Але переконувати можна. Не обов'язково маніпулювати, це говорити вже як жінка, яка на кухні стоїть. Так? Ось, ну, я розумію. Далі, коли ми намагаємося знайти собі нову роботу, так, посаду, презентуємо себе на співбесіді, звичайно, риторика тут у поміч. І щодо того, як формулювати думку, каже народна мудрість, що слово срібло, а мовчання золото. Я навчаю своїх учнів в першу чергу вміти слухати. Як дошкільна і шкільна освіта? Ви частково згадуєте, що от у вас в приватному, ну, в вашій гімназії... Це не приватний, ваш... Ну, гаразд. Так. Я маю на увазі, що такі ініціативи, можливо, є, але як на рахунок офіційної шкільної програми? Яка позиція держави? Я зараз використаю ще один страшний термін – риторизація освіти і риторизація суспільства. Дуже добре, що про це йдеться вже на рівні держави, на рівні освіти. Що це таке? Це впровадження риторики в освітній процес. Риторика – це в першу чергу мистецтво діалогу. І діалог потрібно вміти вести на різних рівнях. Програми початкового навчання, зокрема, крок за кроком, яка впроваджується в Рівненській гімназії «Гармонія», та інші передбачають формування риторичних умінь, передбачають навички мислення. Ось, і дуже добре, якби потім у середній ланці ці навички здобуті не розгубити, а навпаки розвинути. Це намагаюся робити я, до речі, і колеги... А як на рахунок інших держав? Як на рахунок, наприклад, досвіду, там, от як ви казали сьогодні про демократії і так далі? І знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, от мені знову ж таки дуже цікаво, от чому у царській Росії це було виведено в окремий предмет, а зараз у нас, от ви кажете, що десь якісь там імпульси, десь хтось там намагається це робити, впроваджувати, але в окрему дисципліну цього не виводять. Тобто я так розумію, що наше Міністерство освіти в достатній мірі вкладає це у програму української мови? Ну, напевне, так? Чи як розуміти це? Не можу сказати, що достатньою мірою, але принаймні є і в багатьох підручниках вправи з позначкою, де передбачається... Спілкування. Передбачається так спілкування, і навіть є позначки та мікрофончик, або так і вказано, риторичний аспект тексту маємо розглянути. Це є, в принципі, і в програмах, і в підручниках, але тут уже вчитель має акцентувати увагу саме на необхідності риторики. До речі, ще повернуся так до мого дослідження і до теми щодо формування риторичної компетентності. Коли брала участь у конкурсі в 4 року, на різних рівнях мене переконували, що ця тема не зовсім актуальна. І навіть були такі наміри змінити її. Але я все ж таки стверджую, що ця тема досить актуальна. І саме актуальна через те, що актуальність теми спричинена такими чинниками, як технічний чинник, як би то не було дивно. Ми живемо в епоху такої комп'ютеризації, так, техніки. І, наприклад, людині, щоб захистити свою презентацію, потрібно знати і вміти, як це зробити. Щодо чинників, актуальною є ця тема ще через один чинник, такий соціально-психологічний чинник. Погодьмося, що наші учні переважно більшість часу проводять за комп'ютером і мало спілкуються у живому такому форматі, у живому режимі. Я колись була свідком такої ситуації, от в школі перерва, диван, і сиділо десь семеро хлопчиків. Всі вчата. Ось, і вони всі в телефонах. Кажу, хлопці, перерва, подивіться один одному в очі, поспілкуйтеся, запитайте один одного про
справи про будь-що, про якісь інтереси. Я от хотів би ще поговорити от з вами, як от все ж таки з українським філологом. От. Пам'ятається мені, що на початку 90-х років у нас було так модно, ну от у мене, мого покоління, дійшло до такого, що так радянська політика і русифікація влади побудувала, що моє оточення навколишнє спілкувалося російською і українською було, ну, не начебто не модно говорити. Як щодо чистоти мовлення зараз? Я прийшла до школи працювати у 1993 році і відразу працювала саме зі старшокласниками, учнями 10-го, 8-х класів. І зараз вже можу зробити висновки, що покоління 90-х відрізняється від нинішнього. Ви були романтиками, а відтак тяжіли до музики, поезії. Згадаю, Олексію, скільки літературних вечорів ми провели. А наш мистецький салон «Муза», який зініціювала Ліля Миколаївна Овдійчук, нині заступник декана МГУ, і підтримали колеги та учні, то це ж було неперевершене явище у Рівному. Ось сучасні. Але так, ще скажу справді, щодо мови, то не скажу, що ви нею володіли. Адже у так як потрібно. Адже у повсякденному житті не зверталися один до одного, використовуючи форму кличного відмінка. Ну, так. А я чула на перервах і Діма замість Дмитре, і Лена замість Олена. Це, напевно, і зараз так відбувається. На жаль, так. У Рівному. Так. Ось під впливом російської мови з'явилися такі покручі, як приймати участь замість брати участь, цікаві міроприємства замість цікаві заходи, самий гарний замість найгарніший та інші. На жаль, ситуація вже в іншому столітті, в новому столітті. Через покоління. Так, докорінно не змінилася. Але щодо сучасної генерації, хочу зауважити, що ці діти більше скептики, аніж романтики. Проте вони більш соціалізовані і, можливо, всебічно освічені. Все ж таки знання іноземних мов, знання комп'ютера у сучасних учнів на вищому рівні. І мені здається, що це їм допоможе досягти успішності у житті. А без знання мови досягти успіху неможливо. Ну, але от інтерес, наприклад, до літератури. Не обов'язково, ну, української апріорі, але, наприклад, до іноземної літератури. От наскільки можна, наскільки, скажімо, їх цікавить література? От ви, якщо якісь твори там знайомите з якимись там старшокласниками, якимись українськими там поетами, письменниками 20-го століття, їм це насправді цікаво? Їх це чіпляє, грубо кажучи? Не завжди. Не завжди. На жаль, проблема нашого часу у тому, що учні не люблять читати. І це спричинено багатьма чинниками. Світ зараз настільки розмаїтий в них і цікавий, і настільки багато доступу до різноманітної інформації, що книга, на жаль, перестає бути першоджерелом. Але зацікавити сучасного школяра можна. Наприклад, мене дивує те, що ось уже, мабуть, 2 чи 3 роки великий інтерес у школярів викликає новела Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». Угу. Це імпресіонізм, який осягнути, зрозуміти дуже важко. Справді, треба відчути, сучасним дітям подобається такий стиль письменницький і розуміють такий напрям. Я би сказала, що читання у нинішніх дітей, воно таке вибіркове. Ось якщо... Але глибоке, з глибоким розумінням. Знову ж таки, не скажу, що з глибоким розумінням. Не скажу, що з глибоким розумінням. Покоління 90-х, та й ми, зрештою, звикли там читати з олівцем, робити позначки, десь повертатися до якоїсь думки. Сучасні діти читають дуже швидко, вони можуть проглянути 2-3 сторінки, але вибрати
те, що треба. Так, вибрати те, що це потрібно. Це також мистецтво, до речі, наскільки я знаю, швидке читання. На вашу думку, чому сучасні українці повинні дбати про чистоту і культуру власного мовлення? Чому? Як ви гадаєте? Плювати і розмовляти бретонською мовою заборонено. Таблички такого змісту колись можна було побачити в Британії, що входить до складу Франції. Донедавна, на жаль, в Україні вважалося, що говорити рідною мовою так само непристойно, як плювати на людях. Як добре, що ми нарешті починаємо розуміти, що не володіти материнською мовою означає плювати на себе. Мене тішить той факт, що в останні роки стали популярними, модними, можна сказати, такими брендовими речами українська вишиванка. Діти залюбки виконують гімн, дівчатка заквітчують себе віночками. Потрібно, щоб сталося, я не кажу, що зробити, ця людина має сама прийти до того, так, щоб українська мова теж стала модною, брендовою. Грамотна і цікава мова – запорука успіху в сучасну добу комунікацій та інформаційних технологій. До зустрічі!